Намалюємо затишний пейзаж зі снігурами. Спочатку нам треба зробити світло-жовтий колір з легким відтінком червоного, тож змішуємо разом ці кольори і заповнюємо верхню частину. Це буде небо. Знизу накладаємо трохи світло-рожевої. Блідим жовтим замальовуємо далекі пагорби, а потім робимо перехід донизу від ніжно-рожевого до ніжно-блакитного. Світлим блакитним робимо натяк на найдальші дерева. Змішуємо зелений, синій, коричневий, трохи жовтого та більше білого. Маємо суміш на дерева наступного по порядку плану. Він знаходиться прямо за нашими пташечками. Заповнюємо його цим кольором. Додамо ще трохи блакитного позаду, нехай це теж будуть дерева. Більш тмавим зеленим зробимо декілька тягів пензля, аби показати тіньові ділянки дерев. Тепер чорний плюс синій – це буде колір для ще ближчих дерев. Ви можете помітити, що з кожним разом колір для дерев стає все темнішим, але водночас насиченішим. Знову ж блакитним робимо тінь під деревами. Цей пагорб закритий масою дерев, тому він знаходиться в тіні. Світлий блакитний колір з краплею рожевого прокладаємо на наступний по відстані пагорб. Це буде його найтемніша частина. Зверху накладаємо більше білого кольору, щоб зробити ніжний перехід відтінків з одного в інший. За таким самим принципом робимо усі горби. На ближніх схилах можемо використовувати теплі сині відтінки, тобто з додаванням рожевого або фіалового. Але обов'язково використовуємо білий. Тепер змішаємо жовтий з білим і зробимо найсвітліші ділянки снігу. Туди потрапляє найбільше сонячного світла. І розгладжуємо пензлем поверхню цього снігу. При необхідності можемо ще трохи затемнити тіні та зробити акценти на світлі. Тепер дуже цікава робота над березою. Зробимо блідий блакитний колір та замалюємо ліву частину берези. Фіаловий плюс трохи чорного кладемо майже в центр стовбура, але трошечки лівіше. Це буде його власна тінь, вона завжди буде найтемніша на предметі, але не забувайте про білий. Світло-рожевий кладемо поруч із тінню, а наостанок просто білий колір. Тепер чистим жовтим почнемо малювати птахів. Від жовтого поступово переходимо до червоного. Нам треба розтягнути колір від світлого жовтого до насиченого червоного. Отже, ми щоразу додаватимемо більше червоного. Другий снігур може бути трошки темніший, ніби він більше відгорнутий від сонця, але принцип залишається таким самим. Останнього птаха намалюємо без використання жовтого, чистим червоним та коричневим кольорами. Тому що цей снігур сидить і дивиться в напрямку глядача, його тулуб знаходиться в тіні власного тіла. Задню частину черева і підхвістя робимо білим, спину і частину верхніх крил малюємо сірим, чорним намалюємо верх голови, дзьоб та крила. Тепер тонким пензлем зробимо кору нашої берези.
Спробуйте уявити, що береза є чорного кольору. Знаю, це не так просто. Однак уявіть, що спочатку її вкрили товстим шаром білої смоли, але з часом вона втратила всю вологу, пересохла і тріснула, а в результаті набула дуже гарну і неповторну текстуру. Це і буде кора нашої берези. З кожної сторони її поверхня потріскана та порепана, має тріщинки, смужки та западини. Десь вони йдуть донизу, а десь горизонтально. Часто на березах ми можемо спостерігати також чорні баньки, тобто широко вилуплені очі. Вони завжди викликають кумедні відчуття, тож я захотіла намалювати принаймні одну таку баньку. Гілочку, що виходить з правого боку берези, я зробила білою фарбою, а місце кріплення – чорною. Тепер настав час намалювати чудові гілочки горобини для наших птахів. Можу дати декілька добрих рад стосовно малювання гілок. Перша. Фарба має бути дуже рідка, але на пензлі її має бути дуже мало. Друга. Спочатку проведіть криву лінію, аби вона мала багато колін. Від кожного коліна проведіть ще по одній меншій кривій. Від кожної меншої кривої проведіть ще декілька зовсім маленьких ліній. Цей принцип дуже простий, але ефективний. Спробуйте самі і побачите результат. Третє. Візьміть круглий пензель. Неважливо, чи він тонкий або товстий, головне, аби це був саме круглий пензель, бо він має тонкий кінець. Четверта. Звільніть свою руку від напруження, послабте її, зробіть її гнучкою. Сподіваюся, ці прості рекомендації допоможуть вам. Зверху на гілки покладемо трохи снігу, а на кінець причепимо грона червоної горобини. Я це роблю зворотньою частиною пензля, бо вона має ідеальну форму. І на горобину теж накладаємо сніг. Тепер знімаємо стрічку. Друзі, подивіться, який гарний невеличкий малюнок в нас вийшов. Хоч він і виконаний здебільшого в синіх холодних відтінках, але він має теплу душу. Сподіваюся, ваш дім та ваші серця теж будуть наповнені теплом і любов'ю. Друзі, на цьому наш урок закінчується. Дякую всім за увагу. Малюйте з радістю і з задоволенням. Пам'ятайте, віра в успіх – це вже половина успіху, тому бажаю кожному віри і приємної творчості. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть свої думки в коментарях і побачимось в наступних уроках. До зустрічі!